Дякуємо за мужність, самовідданість і відвагу. Хлопці, тримайтеся, знайте, що ми тут за вас і ми з вами. Миколаївці вшанували захисників і захисниць України. Крок до цивілізованої роботи з відходами. Фундаментальне, напевно, рішення для міста Миколаєва. У місті з'явиться комплекс сортування сміття. Бібліотекарі приймали вітання. Ми продовжуємо працювати. У Миколаєві відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Сьогодні вівторок, 1 жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко, і одразу до новин. У ніч на 1 жовтня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 4 БПЛА типу «Шахед», повідомили в обласній військовій адміністрації. Повідомляється також, що 30 березня 4 рази протягом дня ворог атакував Куцурубську громаду FPV-дронами, внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено вантажний автомобіль. Постраждалих немає. Сьогодні близько 9 ранку російські терористи вдарили по ринку у середмісті Херсона. Під ударом опинилися торговельні точки, де зранку херсонці купляли чи продавали продукцію. Обласна військова адміністрація повідомила, що в результаті підступної атаки окупантів було поранено 6 людей. Вони були ушпиталені. В усіх вибухові травми та уламкові поранення. І також повідомлялося про 7 загиблих. На момент ворожої атаки всі вони перебували на вулиці. А вже сьогодні в день російські окупаційні війська атакували Запоріжжя. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, окупанти скинули на місто 6 авіабомб. Ворог поцілив по житловій забудові та об'єктах інфраструктури. Повідомлялося про 9 поранених, серед них 12-річна дитина. Одна людина загинула. Тривав розбір завалів та ліквідація наслідків ударів. На місцях працювали медики, правоохоронці, рятувальники та комунальники. На фоні таких новин з особливою гостротою відчувається значення сьогоднішнього Дня захисників і захисниць. У середмісті Миколаєва сьогодні відбулися урочистості. Представники влади, правоохоронці та просто небайдужі містяни вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Наші кореспонденти бачили, як все відбулося, тож подробиці дивіться у матеріалі. Сьогоднішній ранок кожного українця починається з тиші. Це хвилина, коли кожен з нас згадує тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. У День захисників і захисниць України у Миколаєві сквері юних героїв містяни схилили голови перед пам'яттю наших полеглих воїнів. День захисників і захисниць України – це не просто дата у календарі. Це той день, коли ми згадуємо, що наша свобода та чисте небо над головою не даються просто так. Це день один із головних зараз, тому що він присвячений тим, хто захистив, і тим, хто захищає зараз нас всіх від ворога. Тому цей день важливий, і зважаючи, скільки люди віддають здоров'я, часу, свого життя заради загальної мети, то цей день дуже важливий для тих хлопців і дівчат, які зараз працюють на нашу оборону. Кожен загиблий воїн – це не просто ім'я на меморіальній дошці. Це чиясь любов, чиєсь серце, яке назавжди втратило найдорожчу людину. Їхні історії – це пам'ять, яку усі ми не маємо права забути. У мене особисто чоловік загинув на цій війні. І сьогодні до цього свята було відкриття Алеї Слави, на якому є фото мого чоловіка. Я вважаю, що всі ми маємо пам'ятати, чому вони загинули. І передати цю пам'ять особливо нашим дітям. Вони знають і повинні розуміти, чому я ж їхніх батьків або матусь немає з ними поряд. Сьогодні вся країна схилила голову у хвилині мовчання на їх честь та згадує тих, хто просто зараз тримає оборону на передовій. Недарма він припадає на таку чудову дату, як покрови Пресвятої Богородиці, тобто покрови їх оберігає. Ми віримо, ми надіємо, що вони всі повернуться домой живі і здорові, і всі наші не будуть страждати від нашого окупанта. На фронті немає тиші, але кожен боєць знає, за їхньою спиною мільйони сердець. І у цей день так багато хочеться їм сказати. Тримати баланс, не зважати ні на кого, своїм власним прикладом доказувати, доводити, що ми справжні українці. Бережіть себе, повертайтеся живими, ми за вас молимося щодня. Ми знаємо, що якщо б не ви, ми б тут не стояли б і оцих заходів би просто не було. У кожній хвилині цього дня нескінченна вдячність, пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться додому. І надія, що боротьба тих, хто зараз тримає фронт, не буде марною. Ми разом.
і в тилу, і на передовій. Тож сьогодні вся Україна віддає шану тим, хто продовжує відстоювати наше майбутнє. Хлопці, тримайтеся, знайте, що ми тут за вас, і ми з вами. І людям, які тут в безпеці більш-менш, не забувайте донатити і допомагати, тому що їм дуже важко там. Катерина Рупташ, Роман Базик, новини на телеканалі «Март». Системна допомога ЗСУ продовжується. Депутат Миколаївської міськради Федір Панченко від імені громади передав чергову партію дронів для 54-ї окремої механізованої бригади. Це вже не перша передача пташок бригаді, а дрони вже показали себе досить успішно на полі бою. Вогнеборці Миколаївщини минулої доби 15 разів підіймалися по тривозі. Здебільшого горіли чагарники, суха трава та сміття. Загальна площа Загорянь перевищила 7 гектарів. Однак одна з пожеж сухостою перекинулась на господарчу споруду в мікрорайоні Матвіївка. Рятувальниками не допущено поширення вогню на житловий будинок, розташований поруч. Ще одне займання сараю ліквідовано в Інгульському районі. Тут вогнем пошкоджено фронтон приватного будинку. Як 10 футбольних полів. Величезну плантацію коноплі виявили одеські поліцейські на землях лісового фонду. На ділянці площею у 7 гектарів росло 332 тисячі кущів конопель. За цінами чорного ринку їх вартість складає 300 мільйонів гривень. Плантація знаходилася майже на кордоні з Молдовою. Стверджується, що ділянка, на якій вирощувалися коноплі, неодноразово оброблялася технікою місцевого лісництва. Наразі встановлюється коло осіб, які можуть бути причетні до незаконної діяльності. Виявлені нарковмісні рослини знищено. На Одещині ліквідовано канал переправлення через кордон ухилянтів за системою «Шлях». Держприкордонслужба повідомляє, що організатором схеми був колишній керівник логістичної компанії, який за хабар вносив до інформаційної системи неправдиві відомості про чоловіків-водіїв. В такий спосіб кордон перетнуло щонайменше 7 українців, які назад вже не повернулися. На підставі зібраних доказів суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю вийти під заставу 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наразі триває слідство. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті ТРК Март ТВ. Національні традиції, спортивні активності та уроки історії. У Миколаєві на честь сьогоднішнього свята пройшов сімейний фестиваль «День українського козацтва». Він об'єднав миколаївців різного віку і загалом захід відвідали кілька тисяч людей. Наші кореспонденти також побували на фестивалі. Подробиці далі у репортажі. 1 жовтня, в День українського козацтва, покрови Пресвятої Богородиці, а також Дня захисників і захисниць України, у Миколаєві пройшов тематичний фестиваль. Українські танці, музика, кухня, а також інші атрибути нашої культури були представлені на ньому. Тож про все по порядку, далі. Дорослі та діти, місцеві жителі, волонтери, спортсмени, працівники культури та інші миколаївці цього дня заповнили пляж «Стрілка» у парку Перемоги. Сімейний фестиваль «День українського козацтва» офіційно розпочався о 12-й годині, проте люди почали сходитись сюди ще зранку, аби розділити з іншими національне свято, що об'єднує три символічні події. Складне свято, насправді, це свято, з одного боку, захисників, захисниць і ті, хто вже віддали життя за нашу батьківщину. Тобто, я був сьогодні і на офіційній частині, був на меморіалі, де люди зробили тимчасово, ми зробимо більше і краще, погоджено з ними. Але в один день, в принципі, ми шануємо наших захисників і згадуємо ті, хто, кого вже нема. А перемоги ще нема, але буде. Ігри для дітей і дорослих, стрільба з лука, бої на сокирах, козацький куліш, виступи місцевих творчих колективів та інші цікаві локації були задіяні у програмі заходу. Організатором фестивалю виступила Миколаївська обласна військова адміністрація. Головним нашим завданням було залучити населення та сім'ї захисників та захисниць України до утвердження української національної та громадянської ідентичності. Тому що дуже давно в місті Миколаєві не відбувалось подібних свят. Наша мета була привити людям українські народні традиції, щоб вони згадали свої перші істоки, з яких іде наша культура, скуштували справжнього традиційного борщу, кулішу, послухали народні колективи. Народні колективи мали можливість презентувати свої напрацювання за 2 роки повномасштабного вторгнення перед миколаївцями. Серед головних локацій – благодійна ярмарка.
Миколаївські майстри і майстрині представили гостям свої поробки, виготовлені власноруч за різними техніками. Виручені кошти з їх продажу спрямують на допомогу українським захисникам. Ми робимо свічки з натурального соєвого воску, з бджолинного воску, ручна лєпка. Кожна пелюсточка робиться вручну. Вироби у нас різні з епоксидної смоли. І брілочки, і посуд така є, і ялинкові іграшки. Дуже у нас часто замовляють в жовто-блакитному кольорі. Ось такі брілочки на День міста робили з нашою надписом «Місто Миколаїв». Навіть попри війну такі заходи потрібні, відзначають гості свята. Адже це підтримує і бойовий дух, і спонукає глибше пізнавати історію та особливості українських традицій, а ще залучати людей, підтримувати тих, хто на передовій. Сьогодні 1 жовтня, і окрім Дня українського козацтва, сьогодні ми святкуємо, точніше, відзначаємо надзвичайно важливе свято. Це День захисника і захисниць України. Це ті люди, завдяки яким ми можемо тут зібратися, провести це свято, долучити наших дітей, наше підростаюче покоління до традиційної української культури, до культури українських козаків, щоб вони росли і змалечку могли відчути ці традиції, щоб вони росли не на насаджених проросійських наративах і проросійській культурі, щоб вони знали, що в них є своє, що в них є ідентичність, і що вони українці, і вони нащадки славних козаків. Національно-патріотичне виховання – це один з наших пріоритетів, наголосив очільник області Віталій Кім. Тому ВОВА визначений окремий напрям роботи задля цього. Тому що ми маємо нашу молодь виховувати патріотично, підтримувати бойовий дух для того, щоб вони розуміли, заради чого все це відбувається, щоб всі розуміли своє коріння. Я, наприклад, прийшов, я пам'ятаю такі події зі свого дитинства, коли збирались там на ярмарки і таке інше. Вони залишаються на все життя у дітей. Тому потрібно підтримувати дітей першочергово. Хочеться більше, хочеться краще, хочеться масштабніше, але під час війни не можна робити ні офіційно, не рекламувати і залучати більше людей. Тобто своїми силами, з дотриманням заходів безпеки, що можемо, так і робимо. Фестиваль тривав до вечора. За оцінками організаторів, його відвідало близько 3000 містян і гостів Миколаєва. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март». У Миколаєві побудують станцію для сортування побутових відходів біля міського звалища. Таке рішення ухвалили під час вересневого засідання сесії міської ради. Коли проєкт зможуть втілити в життя та що для цього зі свого боку має зробити місто, розкаже далі Олександр Матюшенко. Ще перед винесенням на сесію Миколаївської міськради питання про будівництво станції сортування сміття його погодили постійні депутатські комісії. Перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов пояснив, що компанію, яка займеться проєктом, зобов'язують перераховувати частину прибутку на утримання міського полігону твердих побутових відходів. Мінімальна частка прибутку – 10%, але компанії можуть пропонувати більше. Це фундаментальне, напевно, рішення для міста Миколаєва. Проєкт рішення готувався протягом тривалого проміжку часу. Проєкт рішення погоджувався з антимонопольним комітетом, проходив процедуру регуляторного акту про всяк випадок. Що він передбачає? Два основних моменти. Перше – це затвердження порядку функціонування сортувальної лінії для відходів, що утворилося у місті Миколаєві. І друге – це порядок визначення суб'єкту сортування на території міста Миколаєва. Після схвалення міськрадою оголосять тендер на пошук компанії, яка візьметься за реалізацію проєкту. Конкурс триватиме 30 днів. Договір з переможцем укладатимуть також після схвалення депутатами. В свою чергу місто Миколаїв фактично повинно забезпечити цього суб'єкта господарювання відходами, які збираються на території міста Миколаєва, для можливості їх сортування на цій сортувальній лінії. У департаменті ЖКГ впевнені, що цей проєкт допоможе зменшити навантаження на міський полігон ТПВ. Кількість відходів, які будуть загороджуватися на території міського полігону твердих побутових відходів, значно зменшиться. З орієнтовними розрахунками, з урахуванням того ТЕО, на яке рік тому депутати надавали згоду на його розроблення, кількість відходів, які будуть відсортовані, від загальної кількості буде складати 70%. А вже решту відходів, так звані хвости, відправлятимуть на захоронення. Низка депутатів закликали підтримати майбутній проєкт, адже це відкриває шлях для побудови сміттєпереробного заводу в майбутньому. Колеги, дуже важливе для міста питання. Воно є в стратегії, воно є в мастер-плані, щодо нього спілкуємося з нашими колегами з-за кордону. Далі буде проведено конкурс публічно, красиво, будемо запрошувати всі організації, компанії,
і так далі. Після цього будемо затверджувати з вами результати конкурсу, умови договору і таке інше. Все будемо розглядати. Нам потрібно запустити процес, який вже відбувається 2 роки. Міськрада таки підтримала рішення. За проголосували 31 депутат. Натомість один був проти, і ще 2 утрималися. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март». Спробують ще раз. Верховна Рада України повернеться до перейменування міст Первомайськ та Южноукраїнськ. Про внесення відповідних проєктів повідомляється на сайті парламенту. Документи пропонують перейменувати Первомайськ на Ольвіополь, а Южноукраїнськ на місто Гард. Нагадаємо, що 18 вересня нардепи провалили постанову про перейменування понад 300 населених пунктів. Тепер Верховна Рада розглядатиме кожне перейменування окремою постановою. Вчора українські бібліотекарі приймали поздоровлення з професійним святом. Кожного року 30 вересня в Україні відзначається День бібліотек. Урочистості з цієї нагоди відбулися і в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Тож докладніше про це розкажемо далі. Вони справжні хранителі мудрості. Люди, які навіть у найскладніший для країни час продовжили свою діяльність. Щороку 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди професійного свята колективи Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького та її філій зустрілися, аби привітати один одного. Ми з вами продовжуємо утримувати таку нашу славу потужної сучасної бібліотеки. І за те також наша взаємна з вами велика подяка. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо будувати наш завтрашній день, якби не було це непросто. Привітати бібліотекарів з їхнім святом завітала начальниця відділу культурно-мистецької роботи управління з питань культури Миколаєва Наталія Заборовська. А справжнє свято та приємні емоції працівникам бібліотеки подарували заслужений артист естрадного мистецтва України Іван Носик разом з естрадною співачкою та лауреаткою багатьох всеукраїнських міжнародних конкурсів Наталією Ковальовою. Адже бібліотекарі мають знати, що їхня робота цінна та корисна, попри будь-який час та обставини. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у середу 2 жовтня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність. Без опадів. Температура коливатиметься від 16 до 24 градусів. Вітер переважно північний, слабкий. Середня вологість повітря складатиме 39%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях щодо планів міської влади розпочати сортування сміття. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху. Успіху.